Щирі вітання! Це ваша улюблена програма «Музичний дарунок» і ми несемо до ваших осель багато радості та позитиву. Отож, розпочинаємо. 13 серпня, поважний ювілейний день народження, 70-річчя, завітало до дорогої матусі, люблячої дружини та турботливої бабусі Марії Олексіївни Мотрюк. Народилася іменинниця у селі Волосів Надвірнянського району. Навчалася у Волосівській 8-річній загальноосвітній трудовій політехнічній школі. Після закінчення юна Марія вступила у Калузьке професійно-технічне училище та здобула спеціальність маляра. В 1969 році закінчила Надвірнянську автошколу та отримала водійські права. Починаючи з 1969 року і до цього часу Марія Олексіївна працює водієм, а це понад 50 років трудового стажу, за які ювілярка здобула професіоналізм, повагу та шану від людей. За роки роботи водієм жінці вдавалося працювати на більш як 10 різних марках легкових і вантажних автомобілів вітчизняного та закордонного виробництва. Сьогодні наша ювілярка працює водієм Надвірнянського відділення Укрпошти. Завдяки невтомній праці, наполегливості та великій силі волі Марія Олексіївна побудувала власний будинок, виростила сина Володимира та допомогла йому здобути вищу освіту. Має чудову онучку Іринку, яку дуже любить і піклується про неї. А з нагоди свята вас, дорога ювілярко, вітають рідні. Чоловік Михайло, син Володимир, невістка Людмила та внучка Іринка, які бажають вам міцного здоров'я, радості, добра та благополуччя. І дарують такі віршовані рядки. Літа відлітають лелеками у вирій, у далекі безкраї за обрій летять. А вам, люба мамо, на ниві життєвій, сьогодні від роду уже 70. Низький вам уклін від дітей та онуків, здоров'я міцного з роси і води. Нехай ваші лагідні, струджені руки тепло і любов нам дарують завжди. Спасибі, матусю, за ночі безсонні, спасибі, матусю, за працю щодня, спасибі, рідненька, за те, що ви є. Нехай же Господь вам дарує здоров'я, а пречиста Діва Марія хай оберігає вас і дарує наснаги, любові та сили щодня. Який сьогодні день, сьогодні свято мами, цей день завжди святий, коли б і не прийшов для тебе дорога, стелю стежки піснями, тобі дарую я і ніжність, і любов, я дякую тобі. Несенька матусю, за ласку і повчальні її слова. І щоб там не було, до тебе я горнуся, щоб ти завжди щасливою була. Та не завжди життя квітками устеляло, шляхом шла та гордо піднімалась, учила все долать, щоб уникати біди. Чому в твоїх очах з'явилася сльоза? Скажи, чи не моя у тім вина? Ти тільки не дорога.
Та як тоді я знов до матінки горнусь, я збережу твої священні заповіти, і де б я не була, до тебе повернусь.